Давай ми на різних кроватях з тобою. Все, в номері Альони. Марок, знаєш, таке базар? Так, звичайно. Ну, то все, що ти. Швидких буде 12 питань. Швидких 12. Давай. І, дорогі друзі, хочу вам відразу нагадати, що в мене є субтитри, тому ви можете подивитися відео мовою, якою ви захочете. А також, що є нового від цього року на YouTube, а саме це дабінг, який також ви можете вмикнути і дивитися своєю мовою. А отже, запрошую вас вмикнути або субтитри, або дабінг, і приємного перегляду. Всім привіт, з вами Everydancing, і сьогодні я знаходжуся на 49-му Ярмарок Фест. Хоча, як зараз ви бачите, ми знаходимося в номері. Саме так. А чому я тут сьогодні? Тому що там за вікном йде дощака і просто більше нема де. Ну, або, скажімо так, правду відразу вам. А сьогодні я тут, щоб поговорити і зустрітися з нею, з нашою реперкою, співачкою, представницею на Євробаченні 2024 від України, одною з. Ну і, звичайно ж, сонграйтеркою прекрасною. Ну і цього року музичною продюсеркою на дитячому Євробаченні, на цвітборі. Сонграйтеркою, продюсерка Світлана, єдина. Вибачаюся. Так, єдина. І не повторювати барву. Добре. Яка написала прекрасні пісні для наших 3 фіналістів. Ну і, дорогі друзі, ви всі себе бачили. Це Альона. Вітаємо, Альона. Всім привіт. Всім привіт, Альона. Дуже радий з вами знову поговорити. Останній раз ми говорили рік тому. Це було в Амстердамі. А в Амстердамі ще говорили. Так. Їдь. Юж. На Євробаченні 2024. Альона і Джері Хейл. Так, Ще була так. також Джері Хейл, а вже тет-а-тет, ми вже з вами говорили вже тоді, коли це був в Плотську. Так, це був також якийсь Плотськ, якийсь там, Плотськ, так, фестиваль був. Так, також ми з вами там зустрічалися. Ти в Spotify чартах досі, скільки можна слухати це російське, хоча наскільки багато українських класних нових артистів. Скільки можна слухати? Маємо для Альони такі маленькі подарунки. Всі бачили, він сидів на телефоні, він так його заряджає. От відповідаю, МС Петя казав, треба... Ні, не було. Повстали меми, тому, дорогі друзі. Якщо у вас є, я вас заохочу зробити цього разу також такі класні меми, тому що вони розлетілися скрізь. Ми за. Так, а отже, Альона, зараз почнемо з того, що я вас ще раз вітаю, що Дуже вам ви дякую. цього року були на нацвідборі дитячому. Так. Класнючі пісні. Дякую. Це ваш перший раз. Так. Як вам було? Розкажіть, будь ласка, як вас взяли туди? Як Коротка історія. як мене могли туди взяти? Як взяли? Ні, насправді запропонували, і я не відмовилась, тому що це цікавий досвід. Думаю, є така можливість, у мене є якийсь багаж знань, умінь, і я думаю, що було би класно їх примінити, якщо Звичайно. вони пригодяться, чого б і ні. От, відповідно, я спробувала, і це цікавий досвід, тому що я дізналась, наприклад, що тембрально діти відрізняються. Типу, що їхній юнацький голос, він вищий, і якісь, наприклад, там вокальні мелодії, нотно вони не зможуть виконати без переходу на йодель. Це було цікаво. О, вау! Думаю, типу, і артикуляційний апарат може не вивести навіть якихось простих слів, як для мене. Мені здається, я вже спростила, більш нема куди. А в дитини і для неї це важко. Типу, це класний досвід, і тому десь я щось там переробляла під свої пісні. І, звичайно, зрозуміти взагалі, як от відчути дитину, чи вийде в мене, чи не вийде. Чомусь я не сумнівалась, просто цікаво було спробувати. І моя основна задача виконана, пісні подобаються дітям. Так, це саме головне, що ніхто силою нікому нічого не продавлював. Все цього року з того, що не було тільки так, як діти хотіли. Була їхня думка. І від цього вже шовкались всі і писали пісні. І в цьому класно, ми от прислухались до дітей, і ви бачите, що пісні вийшли різні. Так. І для відбору це важливо, що не прийшли, як я там в лапках кажу, 6 Вітні Х'юстон. Так, звичайно. Всі прийшли різні вокалісти з різними тембрами, з різними манерами співу. Так, і мали так далі. і рок, і лірику, і було багато різних пісень. Тому так, звичайно. І мені сподобалось ще, тому що це також моя можливість торкнутися до сердець людей, до сердець молодого покоління, до дітей, через інших дітей. І якщо можна дати їм, не знаю, в навушники слухати ще якусь таку українську музику юнацьку,
витіснивши російську цим. Я дуже сильно я дуже стараюся це робити. Так, І так. знову таки, я рада, що навіть в чарти там якась одна пісенька моя Ми ще про це поговоримо. залетіла, да, це також Так, така, думаю, так. є, хтось слухає, це так приємно. Так, а розкажіть, будь ласка, як було саме при написанні пісня? Що вас здивувало, наприклад, коли ви писали пісню для дитини, і вона розкрилася інакше, ніж ви Ну, сподівалися? Мій багаж знань про Євробачення виявився супер обмеженим, оскільки я судила по-дорослому Мгм. Євробаченню, Мгм. а дитяче, всі єврофани це підтверджують, скажуть, відрізняється дуже сильно. Тому що першу, наприклад, демку я принесла супер євроденс. Мгм. А-ля Лорін, знаєш, що таке? Ага, Думаю, ага. дітки, зараз буде танцювати, співати, це просто, знаєш, ну може я десь трохи перед дитячо садочкувала, і для мене Ну, все так, ви ж таки. були вихователька, Так, звичайно. пісенька така, має бути така. І коли я це принесла, мені сказали, що Альон, типу, на жаль, на дитячому Євробаченні Євроденс принесуть всі. І якщо ми принесемо Євроденс ще одні із, Ну, то відрізняти ми не і будемо. будемо одними із, а не перше. А треба нести щось таке, така. А так, тобто танцювальний, не геть Євроденс, і щоб щось таке, і щоб там було щось цікаве, хукове і так далі. Звичайно. І так народився зоряний час, який в кінці переходить на Джерсі Біт. Взагалі, Мгм. типу, от щось цікаве, двоє із лірики, і щось такого. І воно і не Євроденс, Мгм. Європоп більше. От так якось. Ну, Влад відразу сказав, що це відчувається рука Альони, ну і що це Мені пісня для цікаво, Євробачення. так, як йому це відчувається. Навірно, тому що там є реп. Так. От. Але насправді я нікому не хотіла писати реп, тому що, напевно, реп це найбільше очікування від мене. Так. От, і я більше, напевно, треба дякувати Оксані і Світлані, які такі там, Альон, ну давай хоч в одній пісні репчик. Ну що, ну. І я вже така, знаєш, четверта версія, та нате вам вершет. І все. І мені дуже подобається, що їм саме педагог по вокалу розклала ці партії. Тому Мгм. що я писала, в принципі, я думала, там вийде, ну як у нас в Джері, знаєш, спочатку один хтось заявиться, а потім інший Ага, заявиться. А ні, да, вони розклали вокально і зробили їм оці інтервальні кварти і терці. Ого. Охлє. Так, і це стало набагато цікавіше. Це стало прям ну таке професійно скласти оці дві лінії вокальні, Мгм. щоб вони не дисонували. І Так, ну так, коротше, так. це було дуже круто. Так. І це було круче, ніж я очікувала. Я така думаю, ага, молодці, все класно. Ну і почесне срібло. Це почесно. Так, Так. так. Ну вони щасливі. Головне, що дітям подобається. Оце для мене. Це саме головне. Що вони такі щасливі, що от така в них пісня, вона й назавжди залишиться. Так. І вони ось десь скидали якісь сторіс якогось дитячого, напевно, конкурсу пісні, де гуртом там 20 дітей, може 30, О, співали ці пісні. Це класно. І Ангелінки співали, і Зоряний час співали, просто хором всі вивчили. Я така, вау, ну реп, звісно, вони не вивчать. Ну, може, вивчать, там, ну, треба час. Але Ну, звичайно, так, треба... приспів співали. Так, якщо вже говоримо про пісні, то скажіть, будь ласка, так. Написали ви пісні, вони тільки вийшли. І було трошечки хейту в сторону Альони і пісень. Від Так. єврофанів. Загалом, так мені здається. Не від просто людей, а єврофанів. Я ще як Даня. Да. Так. Ukraine! Congratulations! В чарти пісня залетіла. Понятно вам, європани. Які були такі емоції, коли, знаєте, очікування, що типу зараз, та скажу, що круто, а тут таке. Ну, діло не в тому, що я очікувала, що скажуть, що круто, Мгм. а справа в тому, що мурашило мене. От пісень, типу, в мене також є якась там моя чуйка, мій досвід. Можливо, в Євробаченні він не наскільки сильний, але він сильний в тому, як пісня реагує на людину. І якщо мурашить мене, то по-любому знайдуться однодумці. Але понятно, що я десь музикант, десь більше там в чомусь там розбираюся, ще щось Мгм. там. І ну, моя музична наслуханість величезна. Звичайно. Відповідно, мене може мурашить щось, що може не мурашить, не знаю, там, 90% людей. А мене це правда. торкне. Але все одно є якесь загальне усвідомлення. І от чомусь мені здавалося, що якось, що це я раз так мурашить, то це прям всі. Так. Так, що типу це ще дитина співає, і те, як це чула я, але абсолютно ні, смаки різні. Звичайно. Ну і звичайно, в Єврофані вже більше якісь очікувань, знань. Але також давайте Ви скажемо, що єврофани це, ну, іноді люблять поп, денс і ще якісь частинки. Ну, на жаль, так, це такі смаки в Єврофані. Так, і мене, звичайно, як і мою внутрішню дитину, трохи засмутило. Думаю, ну все, так, типу, мені було гірко не то, що хейтять мене там Мгм. чи щось засуджують мою А пісню, саме дітей, так? а не так навіть дітей, що
можливо, я своїми руками там забрала якийсь шанс у дітей, що от я в силу, що мого досвіду виявилось недостатньо, щоб там зробити там щось. Ну, але Розумію. насправді, звичайно, що Світлана його трохи більше, бо вона вже третій раз пише, Так, я там так, перший раз пишу. Але все одно, типу, мене ж мурашили ці пісні. Але потім я зрозуміла, що єврофани — це така одна когорка маленька. Звичайно. А є українці, які будуть голосувати, їх багато, всілякі правда. різні. І ці пісні почали торкатися сердець Так, людей. це правда. Тому І і саме пісня Лікері Ліки, залетіла в топ-50, якщо не помиляюсь, Spotify Так, України. так. Дитина навіть не була в топ-3. А залетіла пісня в топ-50 Spotify. Разом з По-моєму, чи то Нерсисян Софією. 54 вона була, не? 54. Тобто зараз вже в топ-100. топ-50 вона вже є. А, вже? Так. О, Софія я не Нерс- слідкувала. Софія Нерсисян і Лікарія Червона. Так. Так, Тому ну Софія прекрасно. переможниця, так. І Ну, це зрозуміло. типово і класно, і слава Богу, що залетіло. Хто б там що не казав про якісь там продажі, Звичайно. підкупи. Це кожен рік говорять. Їм казали, що ми підкупили і так далі, але типу пісня класна. І коли я тільки почула демку, я теж сказала зразу, що по-моєму, дуже великий хід. Думаю, ну бо він ще дитячий, цей програш, він взятий Так. із такого трендового дитячого саунду, і самий хук мота-мота. Це дуже прикольно. І я насправді другу пісню, яку я принесла малим, вона була трохи схожа чимось. І типу, коли я її робила, я взагалі не брала ніяких референсів, нічого. Але в кінці кінців я зрозуміла, що десь вони не геть однакові, Перетинаються. але Ну, перетинаються, може, і і це добре, буде що її нема. нечесно, да, що буде дві схожі, вони будуть конкурувати навіщо. Типу, треба писати щось розумію. інакше. От, відповідно, але прикольна пісня. Це Ну і мала правда. прикольно співає, абсолютно. Це У неї факт. гарно поставлений вокал. Вона з минулого року, будь-хто, хто там Тріплов приходив і слухав пісні, і він сказав, що от Ангеліна, наприклад, виросла, і Софія виросла з Ангеліни минулого вокал. року. Типу, видно, що людина щось Звичайно, робила. Звичайно. Так було Так. і з Артемом Котенко, який спочатку не пройшов, а потім, подивіться, з бронза на Євробаченні. Тому це нормально. Не пройти, бути стронг, стати сильнішим. Мені і здається, повернутися. і в пабліки єврофанів я бачила виписку із тих, хто з якого разу Так. проходив. Майже і- ніхто з першим разом. Так, і так мені так дивно було. Вау, хтось тричі приходив, а хтось і 4 навіть Звичайно. рази приходив. Типу, діти. І це нормально. А це круто, бо вони ростуть. Діти Звичайно. за рік, вибачте, ростуть більше, ніж там, знаєш, мені в тому році 33, в цьому 34. Ну я б не скажу, що я десь. Ну, звичайно, там я отримала якийсь досвід, якісь книжки прочитала. Ну, щоб так глобально, як дитина за рік, знаєш, там Як губка, вона просто все. 100%, і там, як мінімум, не знаю, є така от теорія і статистика того, що дітки в дитячому садочку, наприклад, за один день 5 нових слів вчать. О, Так уяви, що за рік відбувається. звичайно. Звичайно, з віком це зменшується, але коли тобі було 9 і стало 10, та ти рік прожив, світ бачиш, ще ж. Ну, типу, це правда. Це правда. Добре, перейдемо до дорослої Євробачення. Давай. Ви, як уже учасниця та і представниця, знаєте 100%, як це буде. а ти провірив, що воно робить? Так, звичайно. Добре. Все. Це дощ так громко шумить. Ні, він добре скриває. То підемо до дорослого Євробачення. Ви як представниця та й учасниця нацвідбору знаєте, як проходити цей шлях. Зараз Євробачення 2026 вже. 27-го закінчується прийом заявок. Джамала вже неодноразово про це говорила. Альона, кого ви... 27 жовтня. 27 Да, жовтня, о. тобто вже залишилось 9 днів до кінця прийому заявок. Вау. Особливо ви. Кого б чекали на нацвідборі і чи ви взагалі будете дивитися? Це вже як ти там раз побуваєш, вже стає так цікаво. Типу. Вже як свій дім, Якось, так, родина. якось просто цікаво. Ну і взагалі ця музика, це шоу-бізнес, це завжди було цікаво. Я почала з того, коли йшла Марина Круть з піснею Мгм. 99. Мгм. Да, тому що мені дуже запала ця пісня в серце, і тоді артисти вже знімали якісь відео підтримки цим Мгм. Так. нацвідборівцям. І я знімала її, бо я знімала серцем тим, О. кому мені сподобалась пісня. Мені дуже сподобалась пісня. Понятно, що десь ми наживо трохи недопрацьовуємо. У нас можливо не вистачає того концертного досвіду, а можливо не вистачає тої педагогіки вокальної, яка прям поставить Мгм. тобі голос концертний дуже-дуже сильно. Це проблема багатьох артистів Так, це- в лайві. Це прямо от така якась українська проблема. Бо ми співаємо більше душею, ніж у нас якась академія, Так, академічність так. типу Ну, постановки. у вас просто немає в голові так. Тут треба мілізм, тут треба вийти, зайти, щось ще зробити. Це не голова, це м'язева пам'ять. У нас звичайно. вона не нароблена, тому що
мало. А чомусь частіше, якщо вокаліст йде до педагогів в академію прямо з юності, то він виростає. Ну, мало таких академістів стали такими популярними. Тому що якісь вони такі, чомусь їм щось не вистачає. Вони такі суперправильні, супер якось воно душі. Так. І не вистачає в цьому душі, але видно суперпрофесійна рука. Не знаю, це моє спостереження. Може, воно якось не так, і я не знаю, хто там де вчився. Мені здається, що людина без освіти, але найчастіше моє оточення це люди, які не вчилися, які самі прийшли до цього, десь курси якісь походили і так далі. От, відповідно, це наша десь проблема, але такі душевні пісні. Це правда. А кого ви чекаєте? Ой, от і десь з тих пір і пішло. От, кого я чекаю? Я би хотіла, щоб пішла Клер. Мені здається, це цікава музика. Вона прикольна, вона незвична. Вона також з якимись відсилками диско, отакої танцювальної. Це музика, яку полюблять. Якщо там буде якийсь хук, там буде щось типове, напевно, те, чого я чекаю від неї. Ну, і вже зараз багато фанів, це правда. Так. Хоча часто артисти, які йдуть на Євробачення, беруть інакшу пісню, ніж свій жанр. Це просто так, іду з таким. Так. І ти, так буває. Це, напевно, кого б чекала я. А так, насправді, такого хочеш. Хоч би, не знаю, хоч би там, як так вернувся, і Хаят вернувся, і Мелвін вернувся, всі вернулись. Тому що, дійсно, не так багато артистів, які там можуть. Ну, і, звичайно, хочеться когось нового, але я наскільки солідарна з тим висловом, який сказала Джамала в тому кружечку, який розлетівся, бо він правдивий, і я хожу, просто про це говорю в кулуарах шоу-бізнесу, про те, що чому... Я розумію, що артисти молоді дивляться на нацвідбір як на можливість бути почутими. Але чомусь вони не дивляться, навіть на долі секундочку не розглядають можливості, що їхня пісня виграє. Звичайно. І не пишуть єврохіт, не пишуть євробаченську пісню, а пишуть просто свою типову. Джамала невідомо, куди і на який конкурс прийшли люди. Так, то просто свою типову пісню, що а вдруг мене виберуть, і я почую. Наче з такого, знаєш, що от нема вже з кого вибирати, та вже й мене виберуть. Ну, мені, на жаль, також не сподобалось дуже багато артистів, не буду назвати імена, я це бачу. Писали, ну я хочу просто потрапити на відбір, а не виграти. А навіщо тоді приходити на конкурс? Типу, да, європісні. Для мене також, ну, хоча б позмагатися за, хоча б, не знаю, задати якусь планку, якої постійно триматися. Звичайно. Також хочеться це цього. правда. Альона, цікаве, як у нас завжди на нацвідборі мають бути якісь суперечки, скандали, інтриги. Цього року Оля Полякова хоче вислати пісню, але ж не може. Всі ж ми знаємо, через яке правило. Що ви думаєте, як можете прокоментувати? Що вона там може до суду хоче йти, суспільним там виграти? Я не вірю в те, що вона виграє. Чому? Тому що суспільний мовник, як мінімум, він говорить думку суспільства, не свою. Людей, якусь. звичайно. Так, суспільне, тобто так. люди в свій час, ще багато років тому, обрали таку позицію, так, що це було в артисти... 2019 році після Мару. Так. Почалося з ще й крик. Є ще дуже таке особисте питання, яке я не можу тобі не задати. Ти в Тель-Авіві. Прес-конференція, 2000 журналістів. Я знаю, про що кажу, я бачила це. 2000. І хтось, який журналіст. Hi, Anya. Hi, Maru. Welcome to Tel Aviv. So, I have very uncomfortable question to you. Crimea is Ukraine. Ukraine, of course. І закінчилось тим, скажімо так, тим, що артисти не мають права, які там виступали і мають зв'язки. І я не бачу, ну, типу, можна пошуміти, зробити з цього великий хайп і щось роздути, але, можливо, десь, ну, я би не сказала, що це несправедливо, є якісь спірні, але от такі манюсінькі моментики, манюпусічки. От, наприклад, там, чи був артист, який подає от заявку, наприклад, на нацвідбір, коли там їздив, можливо, хтось і їздив після 2014 року, наприклад, коли він був неповнолітнім. Так, це факт. Це факт. Типу, коли рішення приймали батьки, а тепер, якщо людина виросла і з повнолітнього віку не приймала участь там, чи пише тільки українською мовою і так далі, це там інша справа. Тому що дуже багато діток з тих, з якими я працюю навіть зараз, в свій час десь їздили на якісь конкурси представляти Україну. І воно виходить трохи, типу, що от цей камінець, він потребує трішечки шліфування, але
в будь-якому випадку це воля людей. Угу. Ну, я поки не побачила якоїсь такої суперволі інших людей, які Мгм. прийдуть і кажуть, ні, воля цих людей погана, давайте нашу волю. Так, так. Ну, і я також погоджуюся з Джавалом, яка сказала, що можна дошліфувати трішечки, О, щось ну тут змінити. я те саме сказала. Але да. так, але правило має залишатися. Так, бо це люди вибрали, а Так. як? Ну, люди хочуть, це людська воля. Так, звичайно. Добре, в телеграм-каналі у себе, хто ще не підписаний, підписуйтесь, Everdancing. Я задав питання, що б ви запитали Альону, якби ви мали змогу з нею порозмовляти. І от я вибрав декілька питань ваших. Опа, Тому зараз побачимо, що ж там питали у Альони. Перше. Альона, питання так звучить. Скучили за твоїми старими звучаннями. Тим, з якого ти починала свій шлях. Чи можемо ще почути треки в твоєму впізнавальному початковому стилі? Наприклад, новий реп-альбом. Ну, я завжди відповідаю так. Перше, коли я писала цю музику, мені було 27. Чи можете ви повернути мене в 27-річний вік? Скажіть, Дуже так. хотілося. Зробіть це. От, це перше. Друге, пишучи той альбом, який всі сильно хочуть почути, я далі випускала таку музику. Мгм. Але вона вам набридла, вам було вже не цікаво це слухати, воно повторювалося. І я почала розвиватися і шукати далі свої творчі прояви. Я не винна в тому, що ви за тим сумуєте. Я ні. Я це прийшла. Я багато років читала реп до того, як стала відомою. Так. І я вже віддала цьому все. Я не винна, що ви мене слухали отакого. Могли слухати всю дорогу. Ну, але так склалося. Відповідно, я не знаю, чи в мене ще буде бажання. Я змінилась, в мене інакша енергія. Я стала старшою, я стала дорослішою. Емоційно і духовно. Абсолютно. Я змінила, не знаю, багато чого в своєму житті, оточенні. Правда. Відповідно, Всі ми дорослішаємо, і в нас все змінюється. Це Так. нормально. Це нормально. так. Чи зможе Емінем ще раз написати з Емінем шоу, я не знаю. От. В свій час він повернувся в гру. Можливо, я також повернуся в гру. Звичайно. Можливо, прийде час, Ніколи це не буде кажи на ніколи. часі, так. Я відчую якийсь такий, знову цей творчий поштовх. Так, це Да, правда. такого от репу. Угу. Поки ні. Я поки цього не відчуваю. Він Мгм. нової такої творчості не передбачає. Слухайте старе. Та ви знаєте, там якраз Пушка, класний альбом. Так. От тоді, Я коли я його обожнюю. випускала, в Україні не було Spotify. В Україні був виключно Apple Music, там якісь інші штуки. І по прослуховуванням там отакий мізер, тому що ніхто не слухав, всі тягали по телеграм-каналах і так далі. От Зараз би як залетіло. я настав час, зараз би це залетіло з великої ноги. Мені сумно, що там всі зараз говорять, не знаю, там є якісь виконавці, Мгм. чиї імена ще хтось більш-менш знає, обличчя взагалі не знають. От вони безликі, просто є якесь там ім'я, Мгм. і в яких там мільйони прослуховувань, типу круто, класно. От, а в нас так не було, бо не було де слухати. Ну, Слухайте. на жаль, Я слухайте. буду вам дуже вдячна. Я все одно, мені приємно, що хтось пам'ятає, Це що питання хтось повторювалось знає. дуже часто. Дуже часто, що Дуже. хтось качає. Я розумію, що це десь на часі, і я щиро вірю в те, що з'явиться український якийсь ще виконавець, який вистрілить. Зараз також для нього часу у людей і суспільства є запит. Але Грісана, наприклад, це супер прикольна виконавиця. От єдине питання моє, от музичне, чи воно на часі? От Мгм. музика на часі, але чому воно не стріляє так, як вистрілила я гучно? Тому що серця людей трохи іншим заповнені. І Так, живуть інші. живуть Так, трішечки правда. іншим. І, на жаль, багато з них закриті до такої музики. А при інших обставинах вони були б І відкриті. залітало І, да, дуже і гарно. Грісана вже гастролювала, мала б дуже Це багато правда. Це всього правда. на світі. От тому десь трохи зараз, якщо реп, то він такий має бути. Це правда. Військовий, він має бути про сьогодення, на злобу дня, політичний і так далі. Я в собі цього не відчуваю, я не служу. Поки воно не резонує, Бо я воно не- не має так. сенсу робити, що просто зробити. Бо навіщо? Просто Абсолютно. щоб зробити. Так. Раніше ти була більш репова, а тепер у твоїх піснях усе більше вокальних партій. Навіть на концертах ти співаєш частину Джері Хейл, яка, кстати, хочу наголосити, я тому що також не раз чув. Верхушки чистесенькі, м'ясисті низи. Тому ці, скажімо так, частини Джері Хейл заспівані моцно. І питання звучить так. Це свідомий крок до такого звучання? Чи може Альона говорить про себе нову? Це свідомий крок, тому що все моє оточення, хто знав мене до того, як вистрілила, всі знали, що я співаю так, як і читаю. Просто так історично склалось, що вступила я в таку гру, з репа більше. Мгм. Проте вокал був у мене завжди. Хто сказав на мамку падло? Та я ж співаю. Послухайте альбом «Галас», послухайте альбом, де ти знаєш, в пушці є «Лети брехунець», трек, Мгм. я співаю там.
Просто на це ніхто не звертав уваги. Якось воно тоді більше всі захопились репом. Мгм. Бо І це було забули щось це. нове, жінка, Але яка якби ви репче переслухаєте всю мою стару творчість, Мгм. там вокалу отакого, його багато. Мгм. Просто він не такий плотний. Його менше, він рідше. З часом його стало більше, бо це також моя творча сторона. Мгм. От. І як мінімум, от чому з'явилась пісня вільна? Бо я інколи люблю поспівати, просто щось я бачу, що трохи не моє. Воно до мого образу не підходить. Мгм. От, я десь це можу комусь віддати, там, продати і так далі. От. А щось я співаю сама. Абсолютно. І я скажу, що так, іде десь нова Альона, от вона буде більш вокальна. От, щоб ви вже так скучили за тим репом, щоб я просто там 3 рядочка репа сказала, всі такі. Нарешті. Але можливо я уступаю дорогою якомусь іншому реперу. Цікаво. Життя така штука. Це правда. Все може бути так. Звичайно. Останнім часом, Альона, не виходили твої пісні з Джері Хейл. Це творча пауза, чи ваші шляхи справді розійшлися? Я думаю, що воно десь логічно. Ну не можна ж. Це знаєте, воно вже виглядає як популізм. Коли ти якось паразитуєш, напевно, на тому, що от є якийсь образ дуету. Так, тримайте Коли зразу це не плече. дует, насправді. І ви ж бачите, що кожна з нас поринула в якісь свої амбіції. Ну ви і до цього були різні артистки. Абсолютно, так. Тож, Війна можливо, пару нас. пісень Так. це нічого не означає. Так. Так, в нас повномасштабне, в нас і не було цих пару пісень. Нас повномасштабне вторгнення з'єднало, і ми йшли дуже довго. Ми зробили якусь свою велику місію Так. дуетну, отаку разом. І все, і кожна пішла жити своїм життям. У Джері, ви бачите, в неї є знову ж таки свої амбіції, там чи повторне Євробачення, чи Мгм. десь йти працювати на ту аудиторію, там на євроаудиторію. В мене це вже все було. Мгм. Я вже це пройшла, і навпаки, для мене Євробачення дало змогу з українцями більше об'єднатися. Так. Бо я більше гастролювала в Європі, ніж в Україні всю свою кар'єру. І я рада бути тут і бути тут корисною. І бачите, що я навпаки. Я землюся десь тут, я там втрачаю якихось підписників і так далі. Я за цим не слідкую і не переживаю, типу, не трушуся, бо я тут знаходжу більше однодумців, більше коренюся серед цих людей. І для мене це важливо. Типу, я діаспорі своє віддала, вигріла в цьому. І тепер тут коренюся, і там те саме Євробачення, це ж дитяче. Це не про якийсь там супердохід і Звичайно. озолочення чимось. Це більше Ні. допомога Більше країні. вклад, Так, це моя так. можливість десь щось зробити, тому що там всю свою зарплату, грубо кажучи, віддала музикантам на створення цих пісень, Мгм. грубо кажучи. От тому відповідно мені цікаво бути тут, цікаво десь коренитися, цікаво робити якісь проекти, заходити на YouTube з чимось новим, рубрики в контенті і Мгм. так далі. Супер. І все одно в будь-якому випадку ви можете перейти, не знаю, на мою сторінку і побачити, наскільки багато в мене всього про те, що робиться актуально в Україні, Так. про війну і так далі. Тому десь там і сторінка не росте, бо таке дуже Лінки баниться. всі будуть, тому можете Це заходити. все баниться, все ріжеться, але мені цікавіше, ну це моїй душі ближче. Чудово, от і все. чудово. Так. Яліна, скажіть, будь ласка, про палац спорту. Дуже було багато питань. Чи ще є квиточки? Чи можна їх Є, купити? звісно, звісно. Розкажіть, будь ласка, кого варто очікувати? Саме кого, що ми можемо бачити в Ну, палаці спорту? на столі на Різдво у українців стоїть 12 страв. Так, відповідно, 12 страв принесу і я. Цікаві, щось буде на закусочку, Опа. щось буде на десерт. От щось буде основна велика страва і так далі. Будуть артисти, яких всі знають, з якими в мене вже є пісні, дуже класні. Буде виконана наживо пісня «Щедра ніч». Що важливо, от вона ніколи не виконувалась наживо. Мені шкода, бо в ній багато мільйонів переглядів. Люди щороку її слухають, вона подобається. Там буде з Владою Кейт та сама пісня «Загадаю», вона така різдвяна, Так, вона правда. миколаївна, вона про добре, про світле. Будуть дітки, буде там Світлана Тарабарова. О, От і буде наша спільна пісня із дітками. Ну, типу, я хочу таке, от щоб це було сімейне, класне, велике свято, і щоб можна було і потанцювати, і поплакати, і посміятися, щоб Супер. прийшли сім'ї, прийшли дітки, прийшли всі на світі, не знаю, зарядилися 20-го числа так, да, щоб- 20 грудня, дорогі друзі. да, щоб до того Різдва там залишиться трішечки. Оцей тиждень ще на тому драйві дожить. І не знаю, і розслабитися на Різдво. Так, от об'єднатися тими сім'ями і принести ту енергію, отриману в палаці спорту, от за ці Мгм. сімейні столи. Дорогі Отак. друзі, хто ще не купив квиточки? Квиточки я залишу лінк, щоб ви змогли передивитися і купити. Це буде фантастичне шоу, тому Так. що багато артистів буде в Україні. Є гості, яких всі вже бачили. Є пару таємних гостей, скажу, хто це буде. От, але вони варті того, щоб ви прийшли, приходьте. Тому, дорогі друзі, лінк в дописі, подивіться і купуйте.
Альона, ви знялися в фільмі останнім часом. Так. Ми бачили з блогерами. І там була Так. також тема хейту, скажімо так. Це основна тема Просто фільму, так, Головна, хейт. так. І скажіть, будь ласка, як вам як акторці? Подобалось? Чи все-таки це не ваш Європі? Ні, мені сподобалося насправді. Цей раз в мене була вже одна епізодична роль самої себе в фільмі «Найкращі вихідні». А це вже була така більш повнометражніша роль. Вже я там довше пробула, вже щось відігравала. Дуже цікаво в досвід саме того, скільки ти знімаєшся, які фрази ти говориш, і які вирізаються і ставлять в кіно, Так, щоб воно було динамічніше, щоб було не знаю, яскравіше, цікавіше, тримало глядача. Це прикольний досвід. Звичайно. Також мені сподобався. Смішний, самоіронія, можна з себе поржати, можна щось там, не знаю, сказати. Саундтрек написала, також роковий. Супер. Про хейт от до цього кіна, я сподіваюся, Хто ще не що чув так. таку пісню, послухайте. А хто хейтить називається? Така також вкраплення народного співу, такого, така народна творчість. Мені це подобається. Загалом я отримала, наприклад, класну пораду від Олі Сумської. Там я мала змогу зніматися з акторами, які відзнімали все своє життя. Яка сказала, що навіть якщо ти граєш саму себе, ти все одно в тебе є героїня. Звичайно. І навіть якщо це героїня, це ти. Бо я всім кажу, я вмерла втретє. Не ти, твоя героїня. Так я ж саму себе граю. Так от твоя героїня це ти є, але твоя героїня вмерла. Ти перед нами жива. Клас. Добре, не можна казати, що я вмерла. Моя героїня вмерла. Понятно? Клас. Це Ну там 10, Файно. я вам не скажу, хто ще коли вмер, поки ви не дивилися. Добре. І вже останнє питання про фронт. Ви туди їздите дуже часто. І зараз ось також Тижнями, буду прям, я знаю, їхати. сидите часами. 5 днів, напевно, найбільше. майже Так, в основному тиждень, так. 3-4. Так. Що вам саме дають ці поїздки? Саме емоційно, духово і творчо загалом? По-перше, коли ти знаходишся у якійсь своїй творчій бульбашці, ми ж творці, ми такі всі. Творимо, Наповнені. так, ми шукаємо натхнення і так Мгм. далі. І трішечки це шоу-бізнесові кулуари, де ти завжди маєш бути при поряді, гарно вдягнений, Мгм. напахнутий, мита голова і так далі. Відриваєшся ти від землі. Поїздки на фронт дають тобі заземлення. Вони є тим якимось, не знаю, кульком або каменем, за який твоя повітряна кулька зав'язана і не летить десь, бо можна полетіти і відбитися, Звичайно. відірватися і забутися. Мгм. Тому що нервово, морально, емоційно це важко. Всім важко, що ми живемо в цих буднях, і ми там не знаю, раніше ж, наприклад, залітала така дуже лірична, страдальчиська, така музика, Мгм. скажімо так. А зараз всі тащаться по Шугару і там всі засуджують його за там таку музику, але очевидно, чому вона популярна. Люди хочуть не думати. Хоча його музика також має свій якийсь Звичайно. сенс, і є там така, він проходить по больових точках людей, Мгм. абсолютно. Відповідно, це, звичайно, воно буде актуально, і це буде слухатися так масово. Це правда. Бо всі хочуть відпочити. І відповідно, але я все одно їжджу туди, щоб нагадати собі, зрозуміти, що треба, який вектор взагалі там. Мгм. І як мінімум привести їм дякую. Таке правда. чисто сердечно від усіх людей. Я ж десь їжджу і поза кордоном, і до дітей, Мгм. і так далі. І я приїжджаю, привожу їм. Оце дякую не десь там в інтернетах, а Мгм. живе. Я є. Я приїхала до вас. Тому, наприклад, я там після Євробачення приїхала і зразу поїхала на фронт. Я свій день народження не цей, а тогорічний взагалі в Покровську святкувала, і він ще був українським. І в якомусь там бліндажі, хрін знаде, з стаканчиком Кока-Коли чи прозорої, не знаю, з куском хліба. І я кажу, це моє день народження, я тут для вас, щоб ви бачили, що ми вдячні. І там, може, я десь на себе багато беру і кажу ми, а не особисто я. Це правда. Але мені хочеться, я передаю думку якихось людей, я впевнена, що багато людей, і артистів в тому числі, вдячні. Звичайно, всі. Я вважаю, що всі Так. українці мають бути вдячні і донатити. Не забувайте, друзі, донатити кожного дня. У мене триває збір. Приходьте в біо. У мене Так. я щотижня розігрую якісь дуже класні ніщаки. Можливо, ви прийдете і вам сподобається те, що я розігрую. І за донат елементарний, любий, ви виграєте таку штуку. Так, і маленький подарунок буде для вас. Так. Наприклад, до ваших колег по цеху, скажімо так. Що б ви сказали про Альону? Декілька артистів мені відповіли, і всі сказали майже те саме. А що сказали артисти? Що Альона – це людина, яка завжди підтримує, не дивлячись ні на що. Чи це виходить новий матеріал, наприклад, пісня. Альона коментує, Альона собі вставляє. Чи Альона просто бачить, що щось не сталося, а Альона тобі напише сама і не треба просити.
Чи щось є не так, Альона просто підійде і скаже, всі артисти написали Це те весело, саме. насправді, на рахунок репостів треків, це, напевно, ти питав у тих артистів, чия музика мені дуже сильно нравиться, тому що я Можливо. дуже часто пишу якраз, що я послухаю, і якщо мені понравиться, то я зроблю. Тому що мене нема такого підтримки раді підтримки, бо це вже панібратство. Звичайно. Так, я би не репостнула пісню, якби не додала собі плейлист. І я відверто часто так прямо артистам і пишу, що сорі, це не моє. Я не хочу Але краще бути ділитися тим. щирою. Да, це ж моя сторінка. Звичайно. Треба, і я не ображаюсь, якщо десь хтось там не репостить мою музику. А частіше всього ніхто і не репостить. Я репощу. Да. Ні, я про артистів. О. От, багато хто і репостить. Там ось останній трек Skyler, да, він дуже полетів. Ой, ти, Багато я вам хто- писав, боже, та. мені так залетіло. Багато хто- Послухайте. Багато хто репостив просто, тому що десь сподобалося, все Так, класно. так. Я так само шукаю. Я можу десь зробити якусь рубрику, які альбоми останні я слухаю, додати О. там молодих, старих, всяких Ну, разних, це що я правда. слухаю, що я Да, додала. мені артисти тому та саме так і писали. Так. Добре, і останнє питання, ви таке солоденьке. Альона, ви як уже артистка з досвідом, кого ви можете назвати таким революціонером української музики з 90-х, наприклад, до 2000-х і сьогодення? Хто вас надихає зараз? Це тяжке питання. Це тяжке питання, да. З 90-х, і багато артистів зараз залишились на плаву. Багато хто й повспливав, скажімо Мгм. так, піднялися так і стали відомими. Але, напевно, десь гарний шлях творчий має Наталя Моглевська. Чому? Тому що я не скажу, що я велика фанатка всього її творчого шляху Мгм. і будь-якої її діяльності. Але я дуже багато чую. От я ж не знаю, я не збираю ці плітки чи якісь там відгуки. Звичайно. Але коли людям подобається, вони ходять про це говорять, і воно щось на слуху. От я була сильно на слуху про те, які вона робила вистави. Мгм. Як вона зробила, наприклад, там в Запоріжжі 3 солдати. О, Люди прийшли і плакали. я Вона цього не поїхала знав. туди, куди не їздять артисти з концертами, бо бояться. А вона приїхала і зробила цю виставу. І люди ходили, слухали, і віддавали їй дуже велику шану. І я знаю, що в неї з'явились діти. Також це класний вчинок. Це отакі, не знаю, вчинки для мене чимось визначні. От Мгм. вони визначають, і класно, що вона зробила колабу з Лилу 45. Чому? Мгм. Тому що також вона дає дорогу молодим, Звичайно. десь об'єднується. І Також має багато в неї досвіду. нема популізму. Тобто вона не побачила, що хтось там, не знаю, там шугар піднімається, і, допустимо, вона там побігла до нього саме перша просить якийсь там фіт чи ще щось таке. Абсолютно ні. От. Типу, це якийсь шлях, він свій. Пронизаний благодійністю і ще чимось таким. Я надихаю, що людина. Окей. А з сьогодення Хоча саме? вчинки бували різні. Так, ми І на слуху. за щось ми хлопаємо, за щось ми ставимо руки в боки. В моїй кар'єрі теж є таке. Так що А з Так. сьогодення? Саме таких нових артистів, хто вас так більше надихає, наприклад? так, із нових хто мене надихає? Десь Кажана, вона прикольна, класна, і вона вільна в самовираженні. Мгм. Мені І образ подобається. цікавий також. Мгм. Так, просто самовираження ще. Далі, не знаю, мені подобається Міра Марі. О. Також це прикольний стиль, це прикольний звук. Мгм. Це, не знаю, воно по-своєму просто під піаніно, і в неї дуже класні аранжування. Вони дуже незвичні. Це не щось, що зробив продюсер, це щось, що зробила якась жива людина, Мгм. така проста, така. Десь так. Десь подобається Bad Actress, також я слухаю. Багато хто з молодих таких, хто іде і ще щось робить. Можу і рокешник Супер. якийсь послухати, я багато що. Я так трохи десь слідкую. Щось навпаки, відкриваю для себе якісь гурти. Мені так було цікаво, здається, я відкрила гурт, який називається «Тим паче», якщо я не помиляюсь, який, наскільки я зрозуміла, творчо перестав існувати ще під час коронавірусу, чи в кінці я навіть не 21-го. Чи щось таке, от десь в якихось цих роках, що вони випустили альбом, і я слухаю, яка прикольна музика. Чому я її не чула? Як вона взагалі до мене потрапила? Мгм. Хтось просто в Reels підставив якусь цю мелодію, я така думаю, ой, щось прикольне, зайду, така, і думаю, там сижу, я піду на Чорну гору, думаю, яка прикольна, класна музика, де така музика? Потім щось заходжу, дивлюсь, нема нічого, там в 21-му Я році ніколи не щось чув, правда. останнє. Я теж ніколи не чула, знаєш, але вау, думаю, як багато було класної музики, але її треба йти шукати. Звичайно. Вона якось до тебе прийде випадково. Якось у нас нема такого, що всі сильно-сильно передають одне Мгм. одному. Це правда. Мало. Альона, Мгм.
Ну, слухайте, будемо закінчувати, тому що у нас також вже часу мало. Треба Альона, йти на концерт. це правда, Альона, щиро вам вдячна за розмову. Завжди з вами щиро, весело, приємно. Ну Це все, правда. десь це правда. Альона, подружилися, бач, ну вже бачиш. і як завжди, я не з пустими, Та що ж ти рученнями. трясся, мені несе вже щось. Це вам. Це що, щоб я поправилася? Але це такі маленькі подушки і один сюрприз. Зараз тако. Оце сюрприз, так? Це наш мем. Це наш мем. Я обожнюю. Просто як люди придумали, У я мене не також знаю. в чаті люди просто завжди Ну, це сміються так цього так, і це класно. розлетілось по всіх європейських групах. Ну Реально. наскільки просто, ну це дуже смішно. От вираз обличчя, він. Ну ми ж теж про щось таке говорили, що типа, ну. Я передивився це інтерв'ю, ну. і це був момент, коли я кажу, перестаньте слухати російську музику. І Альона каже, ну так, і ми такі. Ну що ж, ну очевидні речі. Да? Але дуже. Я люблю, коли на лицях щось написано. Знаєте. От. Все, Так. всім вам дякую. Так, тому, дорогі Пишіть друзі, коментарі від 7 слів. Це дуже обов'язково. Так. це правда. Тому, дорогі друзі, Підписуйтесь. підписуйтесь, ставте лайки, напишіть, будь ласка, приємні слова Альони, тому що в часи хейту в соцмережах тепле слово, скажімо так, гріє душу. Подивіться мої також попередні відео, ну і, звичайно, поставте лайк, підписуйтесь, я буду щиро вдячний. З вами був Everdancing, Альона, і до наступних відео. Всім до нових зустрічей.